Сицилійка Мартіна Тетча обожнює Різдво і завжди готується до нього заздалегідь. Зайшовши до магазину «Ікеа», жінка була здивована, побачивши незвичних відвідувачів. Це були вуличні собаки, для яких працівники вирішили влаштувати справжні новорічні свята. Їх помили, вичесали, нагодували і дозволили спати у затишних інтер'єрах магазину. Відвідувачі у захваті. Деякі собаки знайшли собі сім'ю, пішовши з покупцями додому. Цікаво, а коли у нас відкриється «Ікеа», чи пустять вони до себе вуличних собак?